Шановні гості, шановні запрошені, як завжди, ми раді вітати вас у нашій бібліотеці. Сьогодні ми запросили вас з дуже гарної нагоди на зустріч із талановитою людиною. І до нас завітала літературознавиця, педагог, лауреатка премій літературного конкурсу «Коронація слова», авторка багатьох наукових праць, популярна українська письменниця Тетяна Валеріївна Белімова. У творчому доробку Тетяни Валеріївни до 20 книг. Всі вони різні. І за темами, і за написанням, і за часом написання. Але об'єднує її, перш за все, вишукана українська мова, хто читав, захоплюючі сюжети, відчуття того, що авторка хоче трішки розважити читача у наш нелегкий час, і відчуття доброзичливості авторки. Коротше, об'єднує все те, що ми називаємо талантом автора. І справді ці книжки, я як працівник бібліотеки, можу сказати, у нас на полицях не лежать. Читачі їх беруть і читають постійно. І з захопленням приходять і розповідають про них. Час дуже швидко летить. 2 роки тому такої ж осінньої теплої пори, та в цій же ж залі, і, може, з присутніми дехто був, ми презентували першу книжку Тетяни Белімової «Винуваті люди». Ця книжка була для нас, жителів Ставищенщини, особливою, тому що через призму цього твору змальовувалась історія нашого Ставищенського краю. А історія нашого краю цікава і достойна того, щоб її описували. Але трапився такий випадок, що Тетяна Валеріївна 2 роки тому назад тут пообіцяла, що продовження вона писати. Проте це унікальний випадок, коли нам, шанувальникам її творчості, в радість те, що людина не виконала те, що обіцяла. І сьогодні ми маємо нагоду і радість представляти нову книгу Тетяни Белімової. І це логічно, тому що для творця, для автора, мабуть, найбільше щастя – це народження нового твору. І от як він народжувався, як він створювався, ми попросимо розповісти Тетяну Валеріївну. Добрий день усім. Я дуже-дуже рада за те, що ви мене запросили знову до вас на зустріч, тому що я, напевно, все ж таки можу вважати вас, ставищани, і жителі Ставищенської громади своїми земляками. Напевно, що багато хто знає із вас, що моя мама народилася тут у Ставищі, Ставищі, жила в шкільному віці своєму. Тому, звісно, це край мого дитинства, край, куди я завжди приїздила на канікули. І завжди, напевно, було таке бажання змалювати саме цю місцевість, оскільки ви як люди зацікавлені, люди, які читають дуже багато творів української літератури сучасної, знаєте, що трошечки наша центральна Україна десь була не охоплена письменницькою увагою. І, звісно, що я дякую і вам, моїм читачам, і іншим читачам, які спонукали мене написати продовження першої частини цього роману «Винуваті люди», ось вона тут представлена. І справді пані Лариса сказала абсолютну правду, оскільки я спершу не хотіла писати, не планувала, верніше, писати продовження цього роману. Він для мене відбувся і завершився 14-м роком 20-го сторіччя, роком початку Першої світової війни. Напевно, я як авторка відчувала, що писати про подальші роки – це великі виклики, так? Адже історія тих років дуже непроста, як ви знаєте, так, 17-й рік, 18-й рік і подальші роки – це дуже надзвичайно складні роки. Так? І зараз, коли ми переживаємо схожі події в нашій країні, ми розуміємо більшою мірою тих людей, які тоді
жили, їхні відчуття, емоції, для нас вони є близькими. І, звісно, що я отримувала і багато відгуків, і видавець до мене звернувся з пропозицією, що хотів би бачити продовження книжки «Винуваті люди», і навіть вже запланував її до друку. Це все були такі, знаєте, робочі розмови. Ми зустрічалися із видавцем у 21-му році на Львівському форумі, де традиційно, як ви знаєте, з'їжджаються видавці з усієї України, автори з усієї країни, відбувається дуже багато цікавих презентацій, розмов, дискусій. І там я побачилася із представницею видавництва «Клуб сімейного дозвілля», бо саме там вийшла ця перша частина. І тоді пані Тетяна, менеджерка цього видавництва, сказала, що вони ставлять у план продовження. Ми з нею поговорили, вирішили, що це буде на весну 22-го року. Так ми собі планували, що на весну 22-го року буде продовження цієї книжки. І вже назва була, ми записали назву, підписали угоду попередню «Чужа провина». І я вже так повернулася додому з Львівського форуму, почала над цією книжечкою працювати потихеньку. Десь у мене вже було на кінець року, на початок наступного 22-го року, десь у мене вже було написано до 70 сторінок цієї нової книжки. Але ж потім ви знаєте, що відбулося 24 лютого 22-го року, та, наскільки це змінило наше життя, наскільки це змінило взагалі уявлення наше про те, як ми жили до цього. Так, ми, багато хто із нас переоцінив своє життя, так, свої погляди. І для багатьох життя докорінно змінилося. Так, тому що я як киянка, звісно, і багато киян, багато мешканців столиці, не лише столиці, різних областей України були змушені поїхати, так, зі своїх домівок. Ми не знали, як далі буде розгортатися війна, наскільки ворог підійде близько до нашого міста, до Києва, до мого рідного міста, тому що, як ви знаєте, північні околиці міста вже були зайняті, так, російськими військами, і це було дуже страшно. Це порушило абсолютно всі плани, всі домовленості, життя, можна сказати, у нас спинилося. І, напевно, цієї книжки не було, яку ми сьогодні з вами презентуємо, якби мене не запросили на таку своєрідну резиденцію до Австрії. Все тут у потяках цієї книжки, так, які закінчують цю книжку, я якраз згадую про тих людей, які мене запросили до Австрії. Ми з моїми дітьми, які тут сьогодні зі мною є, Богдан і Варічка, ми цілий рік прожили в пустинних Альпах австрійських, діти там ходили до школи, а в мене була можливість дистанційно викладати в Київському університеті, де, як ви почули, я є доцентською кафедри історії української літератури, теорії літератури та літературної творчості, викладаю в університеті. Минулому році нам керівництво дозволяло ще викладати онлайн. У цьому році зовсім ситуація змінилася, зробили бомбосховище в університеті, я вже працюю в аудиторії зі студентами. А в минулому році я викладала із свого будиночка в Альпах, і мала можливість щодня спілкуватися зі студентами, з киянами своїми. Але це все одно було на відстані. Але, ви знаєте, завдяки тому, що я перебувала, напевно, в безпечному місці, у мене з'явився час і натхнення для того, щоб закінчити цю книжку. Тому що, напевно, ви всі, як люди, які цікавляться літературою, напевно, знаєте, що багато зараз письменників пишуть, що не можуть працювати, так, оскільки не виходить зосередитися, немає часу осмислити якісь події, які будуть розглядатися в наступній книжці, немає натхнення, так, немає просто навіть психологічної здатності сідати до комп'ютера, зосереджуватися, щось писати. Так, ну, не секрет, напевно, для вас буде сказати, що сучасні письменники свої тексти від руки вже не пишуть, ну, хіба що там є якісь особливі, звісно, випадки, але все одно потім ці тексти треба набирати на комп'ютері. Я належу до тих письменників, які відразу працюють з ноутбуком. Я відразу сідаю за комп'ютер, працюю з електронним текстом. Від руки я пишу хіба що тільки нотатки. До цієї книжки нотатки я писала так само в комп'ютері, так само створювала якісь робочі файли, які потім використовувала вже під час роботи над текстом. І ви, напевно, бачите, що ця книжечка навіть так візуально, вона трошечки тонша вийшла за попередню книжку. Попередня книжка 3 має розділи, ця тільки 2 розділи має. І це, звісно, пов'язано із тим, що я і не задумувала таку
велику книжку писати, але так само пов'язано із тим, що тут охоплений значно менше часовий проміжок. Так, якщо в цій книжці фіолетовій першій, там майже 20 років описується, так, життя головних героїв, то тут оповідь уже концентрується буквально навколо 4 років. Так, я роблю таку паузу невелику в оповіді, але вона потім пояснюється далі в розповіді. І перший розділ, який відкриває цю книжку, це вже 17-й. Це вже 17-й рік. І для вас буде дуже приємно побачити, що він має назву «Ставище квітень 1917 містечко». Тоді ще було містечко, зараз не містечко вже, але також доволі великий і значний населений пункт. Саме він відкриває цю оповідь. Так? І, звісно, для того, аби написати книжку, яка відсилає нас на 100 років назад, ну, ви розумієте, так, що це треба було дуже багато працювати із архівними якимись відомостями, дуже багато вивчати історичної літератури. І, звісно, що подяку я згадую і моїх помічників, так, наших краєзнавців, я думаю, ви їх знаєте дуже добре, так, Сергія Плакутника, Віктора Хременка. І я думаю, що пан Віктор нас зараз дивиться, користуючись нагодою, хочу особливо і особисто йому подякувати за усю допомогу, за усі підказки за сюжетом, за усі надані мені відомості, пов'язані і з історією Ставища, і так само і з історією Петербургу, тому що ви ж із першої книжки знаєте, так, що частина сюжету відбувається у Петербурзі. От. А в цій книжці з'являється Австрія. Це не тільки тому так стається, що я перебувала в Австрії, вже дуже добре за рік вивчила, звісно, і полюбила цю країну, а це і стається через те, що особливості Першої світової війни, так, вимагали від мене, так, зобразити сюжет, так, повернути сюжет, щоб було зрозуміла подальша доля Василя. Так, Василь, який потрапляє на фронти Першої світової війни, я не хочу просто розкривати усіх сюжетних таємниць цього твору, бо я потім, я сама як читачка, знаю, що не цікаво буде читати, але Василь, який опиняється далеко від дому на фронті, так, звісно, що він воює з австрійськими військами, тому що він на Західному фронті опиняється. Так, для Австрії це був навпаки Східний фронт, а для України, яка тоді входила у склад Російської царської імперії, це був Західний фронт. І от не випадково зовсім з'являється Австрія. Це пов'язано із подальшою долею Василя. Але це тільки одна частина сюжету. Усе ж таки основна частина сюжету відбувається тут, в Україні. Це зрозуміло, так? Тому що переважна більшість героїв живе все ж таки тут, у Ставищі, у Києві, деякі герої опиняються. Тут значно більшою мірою, в цій книжці вже значно більшою мірою є Київ, оскільки все ж таки основні події Української революції, так, і Української визвольної війни відбуваються у Києві. Так, в Києві, як ви знаєте, була Центральна Рада організована в 17 столітті. В Києві випускалися універсали, в Києві відбулося перше таке всенародне віче. І уявіть собі, з якою приємністю я вивчала історичні документи, які мені надав Сергій Плахотнюк і Віктор Хименко, у яких описувалось схоже віче, яке відбувалося в Ставищі. Відбувалося воно десь приблизно там, де фора. Як ви знаєте, там було два основних храми. Це був центральний майдан для Ставища, католицький храм, там, де колись був кінотеатр. Тепер не знаю, що в цій установі, яка там будівлі, та, що в цій будівлі зараз відбувається, не знаю. Але і це, мабуть, ви точно знаєте, тому що і в ваших родинах, напевно, це проговорювали, так, що на місці кінотеатру колись був католицький великий собор кінця 18 століття. За своєю архітектурою нетиповий, так, і за тим, що там були представлені мармурові такі дуже дорогі декорації в цьому храмі, так, які замовив спеціально для цього храму привіз Браницький. Завдяки цим таким особливостям цей храм був відомий не лише в Ставищах, а далеко за його межами. Всі знали, що такий є прекрасний католицький собор, який, на жаль, в 37-му році, так само, я думаю, ви це знаєте, був знищений радянською владою. І трошки далі, там, де, я так розумію, де зараз відновлюють храм, так, оцей на березі, на високому березі, да, оцей новий храм, там десь колись був і попередній храм, так само знищений
за радянської влади. Отже, оцей Майдан Дефора, він колись відігравав центральну таку роль у житті Ставища. Це був центральний Майдан, де відбувалися всі події. І так само у червні 17-го року, 1917 року, відбувається Велике Віче, де з'їжджаються так само люди з усіх околиць і приїздять на це Віче спеціально відібрані делегати з УНР. І вони розказують, що таке УНР, що таке універсали, які проголошує УНР. І, звісно, що ставищани одноголосно підтримують УНР, визнають УНР своєю владою. Так, Українську Народну Республіку, вони розуміють, що це нарешті утворилася та держава на території України, яка є і по суті, і по формі, і по змісту, вона є українською. Так, вона відображає настрої, вона відображає прагнення і сподівання українського народу. Але, на жаль, ви так само, напевно, з історії пам'ятаєте, що українська держава не змогла утвердитися. Так? От, чому я кажу, що дуже багато паралелі. Коли я сіла уже так і серйозно підійшла до цього тексту і почала вже опрацьовувати матеріали, я зрозуміла, що абсолютно що дії історичної давнини абсолютно вони збігаються із тим, що відбувається зараз в Україні, що відбувалося от буквально в 22-му році, тому що у 18-му році, на початку 18-го року, так само суне навала із півночі. Це війська Муравйова, вони сунуть на Київ для того, щоб повалити київський режим так само. Ну, тоді були інші терміни, тоді вони не називали уряд Грушевського київський чи київським режимом, так як зараз, да, Путін і його прибічники нас називають. Тоді були інші терміни, тоді вони називали буржуазним, націоналістичним, так само, до речі, це націоналізм. Вони завжди, от коли от говорять про українців, вони завжди бачать в нас тільки такі от характеристики нам дають. І тоді так було і зараз. Називали буржуазним цей уряд і таким, що потребує обов'язково повалення з боку Москви. Більшовицька оця навала сунула, і вона, на жаль, задавила тоді Українську Народну Республіку. І, звісно, що морально було дуже важко про це писати, ви розумієте, це перше бомбардування Києва в лютому, в березні 18-го року, коли загинуло дуже багато мирних мешканців. Це можна, напевно, порівняти сьогодні з тим, як вони захоплювали Маріуполь. Так? Вони під'їхали своїми панцерниками, росіяни, я маю на увазі, з лівого берега, там, де сучасна Дарниця, там, де... Колись, зараз немає, колись був такий ланцюговий міст ще через Київ, він, я так розумію, десь приблизно був, де зараз Дарницький залізничний міст побудували. І от вони цими панцерниками заїздили на міст і стріляли просто по місту, куди доведеться, летіли від себе. Просто по мирному місту, по мирним людям стріляли із гармат. Так само, як от вони знищували Маріуполь. Тобто техніка і тактика незмінна залишилася. Так, це орда, це ментальність орди і... Просто от коли ти читаєш ці історичні хроніки вже столітньої давнини і співставляєш із подіями, які зараз відбулися в нашій країні, просто ти розумієш, що це та сама ментальність орди, та сама поведінка орди. І вони можуть просто міняти зовнішні якісь вивіски, але по суті своєї, цей загарбницької своєї політики вони не змінили. Вони залишились такими самими окупантами, загарбниками і людьми, які абсолютно позбавлені будь-яких моральних орієнтирів. І єдине, що мене тішило, і про це я написала у своїй передмові, що зараз наша історія не повторилася. Так? На жаль, тоді Захід від нас відмовився. Внаслідок Версальського мирного договору надали статус державності, дозволили статус державності отримати багатьох країнам, які нас оточували, Польщі, Чехії, так? Але, на жаль, не нам. Нас віддали на відкуп Радянському Союзу, Росії віддали на відкуп, від нас просто відмовились, нам не допомогли. А своїми силами ми не могли побороти. Так, як і зараз, в принципі. Ми не могли б, напевно, своїми силами впоратися із цією родою, якби нам не допомогли зброєю, ресурсами, якби нас не підтримували зараз. От я пишу в передмові, що зараз, і я вірю, що ця війна, я думаю, що ви також поділяєте мою думку, так, закінчиться абсолютно нашою вже перемогою, що немає вже жодного шансу у агресора зараз знову повалити українську державність і знову нас у якесь столітнє наступне рабство захопити. Можливо, зачитаємо там, де от віче було якраз Ставищанське, я зараз буду шукати цей уривочок. І звісно, що
Напевно, всі хотіли почути продовження історії Василя і Марусі. Так, тут, звісно, є про це. Так, звісно, що ця історія вже для мене закінчується. Але я не зрозуміла, чому. Мені знову пишуть читачі, кажуть, що історія не закінчилася. Я не розумію, чому знову. Вже ніби я догодила читачам. До речі, тут йдеться і є розділ, який присвячений розгрому панського маєтку, та, який тут був зовсім поруч із нами. Залишився тільки красивий цей парк Браницьких, маєтку самого немає. От, але тут ми також засперечалися, тому що є спогади багатьох людей, які стверджують, що це було в травні 17-го року. От. А, зокрема, Віктор Хіменко, у нас з ним така суперечка вийшла, він казав, що це відбулося пізніше. На його думку, це вже як осінь 17-го року, навіть трошки отак захід в зиму, так, коли вже така розруха тотальна скрізь. А піаніно не йде в його руку? Знамените біле. Ну, це ж про яке я згадую, да, яке утягли із маєтку. Ну, я думаю, що це хтось забрав його, так, і цінний інструмент. Але з ким я не знаю, ну, насправді ніхто не знає, що сталося з тим роялем, да, білим, красивим, який стояв у жіночому салоні. Було два салони, да, ми знаємо з описів, що в Графському маєтку було два салони. Графа, де грали в карти і більярд його гості, і графині, там, де вона музику грала, да, читала, із панянками розмовляла, була каву, очевидно, що зовсім різні призначення були цих маєтків. Так, от я якраз знайшла цей уривок. Отже, Маруся із своїми, так сталося, що Маруся не жила, як ви пам'ятаєте, в Ставищі, вона жила за Ставищем, на тракті в неї була чайна, але вона опиняється одного разу за своїми та іншими потребами. Тим часом їхню двополку, що з проквола рухалася бульваром, почали обганяти селянські вози, на яких сиділи цілі родини по святковому вбранню, у вишиванках. Узбіччями йшли окремі зграйки містян, не менш урочистих і поважних. Усі вони прямували до базарної площі між двома соборами. Навколо вирувало піднесення, яке швидко передалося Марусі та її супутникам. У повітрі бриніло дивне слово «віччя», яке перекидали із уст в уста. Багато хто порозгортав над вазами жовто-блакитні стяги. Щоб ви розуміли, це я все виписувала з хроніки. Це буквально слово в слово. Те, що люди самі виготовили ці стяги і попривозили вже на це віччя, це чистісінька правда, повірте. Так воно і було. Багато хто порозгортав над вазами жовто-блакитні стяги. Маруся відкрила рота від здивування і ловила кожне слово. «Віччя? Що воно таке?» Вона побачила знайомого дядька з розкішною, який завжди привозив їй липовий мед просто вченню. Віччя – це коли всім миром вирішувати, будемо вирішувати, народ сам собі владу буде обирати. Дядько набрався поважності і вимовив по складах. Ніверсал будемо вичитувати. Не ніверсал, а універсал. І не вичитувати будемо, а проголошувати. Учителі стоїть ж таки розкішно, дядько ще молодий і дуже натхненний усім, що діялося навколо, взявся пояснювати Маруці. Осе, дивіться, значить, оголосили про загальне віччя. Бачите, селяни поз'їздилися під водами. Дехто і по 40, а то й по 60 верст подолав. А ось і хори старащі, бачите? Ні, не туди дивитися. Так, ось вони, співаки, значить, мають співати наш заповідь. Так, хтось з вами заповідь Шевченка. Знаєте слова? Чудово. Будете підспівувати. І ще не вмерла Україна співатиме. А цього не знаєте? Ну це ви даремно, треба вивчити, товаришку. Це тепер загін, значить, у нас. Як то? Ну славить. Його всяку народі знати має. І сьогодні, значить, співатимуть заради віччя універсалу. Задля того і прибули посланці з Центральної Ради. Ось і вони. Знов, товаришко, не туди дивитися. Так, оце вони. А про що в універсалі? А ось я вам зараз зачитаю. Ви тільки послухайте, пишуть. Хай буде Україна вільною. Чуєте? Хай буде Україна вільною. Чи можна збагнути всю велич цієї миті? Тільки нащадки зможуть його осягнути, а нам випала честь жити в такі часи. Що, вмієте читати? Ну, ось вам відозва. Тільки поверніть мені, як прочитаєте. Маруся придивилася до вчителя. Звідкись кливло його прізвище – Мазуренко. А от ім'я пригадати не вдавалося. А як вона старалася? Її слух неприємно різануло слово «товаришка», вимовлене хлопцем, який заледве її молодший брати годився.
хіба що старші племінники. Так не зверталися до неї навіть у дитинстві. Товаришами кликали одне одного, хіба новомодні соціалісти, які нагадували Марусі блажених на кшталт тих, що ходять селами, тягаючи на собі важкі ланцюги, проповідують царство небесне. Маруся знову глянула на вчителя. Не було схоже, що той ходив до соціалістів. Обраний він був у вишиванку та прості темні штани, короткуваті, бо ледве сягали парусинових туфель. У руках учитель тримав саморобний стяг, на якому чітко виднілися шви між жовтою та блакитною смугами. Марусі стало цікаво, що воно таке універсал. Вона взяла запропоновану газету і почала вдивлятися в рядки. Згори аркуша великими літерами було виведено «Універсал», а нижче меншим шрифтом «Українська Центральна Рада». Маруся спершу читала про себе, але неписьменна Наста стала вимагати, аби вона читала вголос. Казимір собі наслухався до слів «Універсалу». Ніхто до пуття не тямив, що воно таке «Українська Центральна Рада». Маруся перезирнулася із Насткою та Казиком, вони нічого не розуміли, як і вона. Навіть Модест, який багато вчився і знав про все на світі, тільки розвів руками. Коли Маруся піднесла на нього очі, бо не могла уторопити, що це за рада така. Найбільше ж Маруся дивувалася тому, що всі слова в універсалі були їй добре знайомі, знані з дитинства. Так розмовляли всі в містечку, у прилеглих селах. Може, це справді вже буде наша рада, українська рада для простих людей. Оце вже заживемо. Вона всміхнулася власним думкам і згадала старе прислів'я, яке казало, що дурень думкою багатіє. Вона повернула газету вчителеві саме вчасно, бо вже оголосили початок зібрання. На невеличкому помості, зробленому просто в центрі Майдану, з'явилися двоє чоловіків, які назвалися посланцями тої самої загадкової Центральної Ради. Слідом за ними на поміст крекчачи піднявся Лейба Лацман, добре знаний усіма ставищанський аптекар. Утім, він на подив містян назвався представником єврейських організацій міста Таращі і додав, що ці організації щиро вітають український рух. У тиші, що запала після слів Лацмана, на поміст зійшли ще кілька чоловіків. Маруся впізнала священника Дмитра Христича, який уже багато років правив у Ставищенському храмі, і того ж таки вчителя Мазуренка, що давав їй читати універсал. Пролунали короткі вітальні промови, яких Маруся нарешті почула, що Центральна Рада – це новий український уряд. Саме він тепер керуватиме всім в Україні. Вона кивнула Казикові і Насті, і ті очима підтвердили, що все збагнули. Після промови оголосили читання універсалу. Селяни поскидали шапки та приступили ближче до помосту, хоча тиснява і так була неймовірна. Якби хтось не притомнів від задухи чи тривалого стояння під червневим сонцем, то не мав би навіть куди впасти. Настільки щільно один до одного стояли учасники віччя. В урочистій тиші один із представників Центральної Ради взявся виголошувати сам універсал. Зробити це було непросто, бо його щохвилини переривали вигуками «Слава!». Коли промовець урешті дочитав текст, таращанський хор, який спеціально запросили на віччя до містечка, заспівав, що не вмерла Україна. Маруся слухала цей гімн вперше, була надзвичайно зворушена. Вона скосила очі на Настку та шморгала носом. Казик також дивився на співаків круглими очима, і тільки Модес не прийнявся тим, що відбувалося навколо. Вочевидь, це була чужа для нього стихія. Або ж дядькова смерть настільки вразила його, що він не міг перейматися нічим більше. Маруся бачила, що Брезицький далеко думками від цього місця, а піти не може з поваги до неї, чи просто через те, що в натовпі неможливо проштовхатися. Для Марусі ж час неначе спинився. Вона слухала промовців, що, змінюючи один одного, розказували про історію України, про важливість української влади для народу, про те, що треба схвалити універсал і присягнути Центральній Раді. Голоси були різні, когось було добре чути, а хтось не зміг здолати гугіт юрби, і його майже не слухали, хоча говорив він добре та правильно. Проте всіх єднало піднесення, відчуття, що вони роблять потрібну та правильну справу. Відтак оголосили перерву, але ніхто не розходився, усі чекали, коли делегати від Центральної Ради знову зійдуть на поміст. Нарешті вони з'явилися, урочисто несучи резолюцію, що її мали схвалити на віччі, скликаному в містечку. Стали читати, виходило, що Ставищенські віччі в усьому підтримували Центральну Раду, схвалювали її універсал та присягали на вірність. Коли попросили голосувати,
Усі учасники віча як один здійняли правиці до гори. Навіть Казик, захоплений загальним запалом, підняв руку, хоч Маруся й махала йому, виразно наказуючи цього не робити, бо ж голосувати мали тільки дорослі. Вона скосила очі на Модеста Брозицького, той заклав руки в кишені і удавав, що не помічає голосувальників навколо. Коли вже прийняли резолюцію, народ потроху розходився, десь позаду раптом почули крики, та здійнялася якась шарпанина. Урешті до сцени пробився дивний молодик. Хтось роздер на ньому військовий кітель, вочевидь не бажаючи пропускати до сцени. Тож молодик тепер притримував рукав, який висів на кількох нитках. «Я имею право виступить. Спеціально їхав на ваш вечір. Да ви тільки не поспів вовремя, поїзд задержали». «О, а що ти за птиця така важна, що аж на поїзді до нас поїхав?» Звідусіль залунали насмішки, але прибулий не зважав. Це був чоловік не дуже високий, але порічкуватий і дебелий, весь рудий у веснянках, і вузькі підступнігами очей, що надавали його зовнішності чогось зміїного. Попри загальний сміх, він видерся на сцену. «Товарищі, я комісар Зюзін. Меня послала партія, как товарищи. Я приїхав в родное село товарища Дениса помогать бороться за ваши права. Думаю, ви всі знаєте товарища Дениса, ведь он вырос тут среди вас». Маруся Борбовська. Позаду справді стояв коваль Денис. Його кремезну постать неможливо було ні з ким переплутати. Денис утупив очі в землю. Марусі стало соромно за нього, бо привів крикуна, що виліз на помісті псував увесь святковий настрій дівчини. Деніс був не чужою Марусі людиною, їй відгукнулося його внутрішнє сум'яття. «Товариші, ви не вірте Центральній Раді, а та Рада вас обманює, тому що вона буржуазна, їй чужди ваші інтереси. Тільки партія може представляти людовий народ. Одна партія знає, як потрібно жити і як правильно поступати». Серед учасників віча здійнялися круті обурення. Багатьох мова комісара Зюзіна розізлила. Його образливі і несправедливі слова дисонували із тим піднесенням, що його відчували всі навколо. Кілька хлопців кинулися до помосту та стягнули крикуна за ноги, хоча той брикався і виривався. Почалася бійка, якої ніхто не сподівався на такому врочистому заході. Невідомо, чим би все закінчилося, якби не Денис. Він швидко проклав собі дорогу до сцени, розштовхуючи всіх кремезними плечима, кинувся серед сплетених тіл і за мить витягнув за шкірки комісара Зюзіна. «Наклепник, сволота, бач, яке рило відів комісарське!» Містяни і усі, хто був на віччі, не скупилися охрестити затятого Зюзіна дошкільними назвиськами. Проте ніхто більше не наважувався його чіпати. Худові кулаки коваля і вся його кремезна фігура викликали повагу і острах. Денис мовчки волік заюшеного комісара. Урешті ця двійка зникла за деревами парку, а за півгодини всі вже й думати забули про прикрий інцидент. Так от, усі описані події, вони всі були описані у місцевих газетах, які наші хлопці знайшли. Сергій Плохотнюк, дякую йому дуже, він знайшов ці газети, він їх оцифрував, мені він їх надав у користування, і оце буквально, можна сказати, слово до слова описано, хто і як, за чим виступав. Там, звісно, було набагато більше виступаючих, бо віче тривало майже весь день на центральному майдані Ставищанському. Але, ну, ви розумієте, в мене художній, не документальний твір, тому в мене не було потреби ж усіх там учасників цього віче описувати, про всіх згадувати, про кожного. Священник, учитель, представники Центральної Ради, Лейба, Лацман – це справжні учасники цього віччя. Це історичні доконані постаті, які насправді в той час з'явилися, такі от лунали заклики, промови, і насправді ставищані одноголосно проголосували за Центральну Раду на своєму віччі. Так що ми можемо нашими пращурами пишатися, так, які завжди справді підтримували Україну, і ніхто не піддавався на ці більшовіцькі намовляння. І більшовицький комісар, до речі, також фігурує у цих звітах, але у мене інше прізвище цього комісару, інші обставини, тому що комісар Зюзін у мене далі виконує в сюжеті важливу роль. Важливу негативну роль, але він з'являється вперше в цій оповіді саме на цьому Ставищанському віччі. Можливо, є якісь питання в залі? Можливо, вже підійшов час до питань, бо я так ніби як говорю, зараз говорю. Можливо, хтось би хотів спитати щось, чи по сюжету, чи по книжках. У мене були питання, але тільки що розкрили. Чотири історії. Це з Ставищанської школи він, так? Так. Вона була тут сама перша. Так.
І батюшки, ну, як то, і думаю, чи вигаданий персонал, так, чи точно. І ви сказали точно. То ці всі документи Лахотнюк що, брав з архіву? Це треба у Сергія уточнити, да, чи він з архіву. Я думаю, що так, да, з архівів він брав ці газети, оцифровував. І мені здається, що він точно викладав їх на Фейсбуці в стайнях, да, викладав він ці, якби можна подивитися. Ну, чого я питаю? Ну, от скільки я дивлюся, шукаю історію і з Ларисою Андріївною, ви зараз ми так говоримо, історію, наприклад, Ставищ, такої повної історії самих Ставищ і Розкішна, ну, я ніде не бачила. Шукаю, кусочки є того, цей показує в стайнях Ставищенських трошки, те. А от, ну, такої повної історії Ставищ я не бачила. Ну, я думаю... Ви, на жаль, маєте рацію, такої повної немає. Так? От коли мені треба було писати про Ставище 17, 18, 19 року. Так? Мені хлопці дали багато всього, я опрацьовувала ці матеріали, але слід розуміти, що, от, наприклад, писали про Ставище тоді, коли треба було, так? Політичним діячам тогочасним, от треба було Центральній Раді описати, що в червні 17-го року сталося віче. Вони це описали в газетах, вони досконало, ну, якби досконало дуже це описали, буквально там по хвилинах розписано, хто з яким виступав, скільки людей прибуло. Це їм треба було для звітності дати. А потім така велика перерва, і вже там є свідчення тільки очевидців, як тут Гуральня вибухнула взимку, це, мабуть, теж для вас відомі факти, це вже пізніший період, такий, який також вразив своєю трагічністю, ну, такою безумною трагічністю, тому що тоді загинули люди, так, коли от полізли цю горілку. Ну, мені не хотілося, чесно, такі факти в свою книжку тягнути, тому що вони неприємні і трагічні, і абсолютно невиправдані. Невиправдані смерті цих людей. Вони загинули не за свою батьківщину, не на полі бою, а так полізли горілки набрати, там вибухнув якийсь чан, вони там згоріли в тій горілці. Ну, там Гуральня так і є там. Так. Ну, от, ну, це мені не хотілося таке в свою книжку брати, але такий факт, напевно, що більшість з вас знає, так, про такі факти, які відбулися також в нашій історії, вони не роблять честі, звісно, нам, от на відміну від віча, так, от, і погром маєтку загалом не робить честі, для чого було, так, цих маєток знищувати, ще й потім підпалювати. А потім от уже дуже багато є радянської історіографії, яка, ну, ми розуміємо, вона була політично заангажована і не завжди правдива, так, вони описують, як вони тут захоплювали село, як тут бандити обороняли це село. Але ми розуміємо, що це були не бандити, да, місцеві мешканці, які об'єднувалися в такі загони, якби ми от сьогодні сказали, самооборона Ставищ вийшла, цих більшовиків просто не пускала у своє містечко. Ну, чого вони мали цих більшовицьких зайд пускати, які поводилися абсолютно так само, як вони поводилися в Гучі, в Ірпіні, вони забували, вони скотину ганяли, та, забирали у місцевих мешканців все, що тільки могли забрати. Це абсолютно була та сама поведінка. І чого їх мали люди сюди пускати? А вони ж відповідно називали бандитами, бо вони перешкоджали встановленню комуністичної влади, та, таким шляхом у Ставищі. А місцеві ж, звісно, сопротивлялися, супротив чинили такому свавіллю. І потім вже якось дуже епізодично. От, наприклад, проходив там якийсь великий загон червоноармійців. Тут вони, звісно, більше орієнтувалися на Білу Церкву, на Таращу, але дорогою могли й Ставище зайти. Вже от виникає така колізія, описуючи. Просто вони заходили. Ну, для вас, напевно, не секрет, що влада тоді дуже часто змінювалася. Так, могли прибігти хлопці, лісовики. От і вчитель у Мазаренко описаний, він же потім іде в лісовий загон самооборони. Оборонить Ставище. Могли прийти більшим загоном більшовики вибити із села цих самооборонівців, зайняти село. І білогвардійці навіть заходили, ви так само знаєте, да, загони білогвардійців. Тобто така абсолютно незрозуміла ситуація, так, таке безвладдя, коли справді місцевим мешканцям, напевно, було легше виїхати, так, ніж це от все терпіти, всю цю наругу. І просто тоді евакуація не було кому організовувати як таку евакуацію, і незрозуміло було, куди ж, де ж ця мирна територія. Якщо в усій Україні таке схоже відбувається. Зараз ми знаємо, де фронт, да, де тил, де тилові області, куди можна виїхати. Тоді такого не було. Тоді фронт – це все було навколо тебе. Да? Все було фронтом, тому що оці такі військові процеси, вони відбувалися якось хаотично. Ну, можливо, звісно, що був там якийсь план у командувачів, але
для місцевих мешканців це були такі хаотичні, незрозумілі якісь набії. Та сьогодні в тебе червоні ночують, завтра ще хтось. Ти сильно малиня, це підходить на себе. Так. Може, ще в кого які питання? Скажіть, будь ласка, а чи не була якась альтернатива до назви самої книги? Ну, якщо про в першій книжці, я розумію, так. Були альтернативи, то тут у мене не було якоїсь альтернативи. Ми так зразу з видавчинею поговорили і відразу записали це як робочу назву, вже потім вона затвердилася. Ну, вона, власне кажучи, перегукується із першою назвою, так. Угу. Провина, вина, там винуваті, тут провина. Це як похідна від першої книжки, від першої назви. І хто вже читав книжку, я бачу, що тут є люди, які вже прочитали книжку, вони знають, що тут у кожного є ця провина, та? У кожного в цій книжці є провина, яка, через яку страждають інші. Так? Інші страждають через цю чужу провину. Страждає і Василь, та? Через провину Казіка, і страждає і Маруся, тому що це не її дитина, а подумали, що це її і Василь халепу скочив через це. Ну, тобто є тут такі, як у кожного героя, є такі моменти, що він відповідає за чужу провину, так, не за власну, не з власної волі. Він опинився в такій ситуації. Мене цікаво, чи то друга частина вина провина. Угу. Ото цікавить. Трошечки. Скажіть, а в цирку центральному у Києві це придумано чи взяті факти? Ви розкажіть. Ну, цирк у нас же ж таки був, насправді. Ні, я знаю, що був. Да. Він дуже постраждав, на жаль, да, і зовсім уже його не залишилося. І... А персонажі ці, що в книжці? Ну, персонажі вигадані, так. Да. Ну, ти... Є тільки брати Ялові, це справді циркові артисти, да, справді була велика така династія братів Ялових і їхнього батька. Вони виступали в цьому цирку Крутікова і справді жили на цій вулиці Таращенківській, яку я Тарасівській вулиці, да, яка от вже в другі з'являється, і в цьому творі і з'являлася в першому, і в другому з'являється вулиця Тарасівська в Києві. Так? От справді ця родина там жила. Це коли, ну, я зовсім якби випадково там читала, не готуючись до написання книжки, але я читала дослідження велике саме про вулицю Тарасівську, вона прилягає, якщо ви знаєте, майже прилягає до університету Шевченка. Я вивчаю історію свого рідного університету, там різні матеріали беру інколи часом, тому що мені цікаво. І якраз от вулиця Тарасівська, вона була прикметна тим, що там на початку цієї вулиці жили професори, які ходили в університет, ну, такі поважні якби люди, а далі вона спускалася, чим далі вона спускалася до річки Либідь, тим уже такий кардинальний такий відбувався поворот. В центрах порадилися взяти більш молодших героїв, тому що Маруся і Василь зображені на першій книжці, вони вже, звісно, такі вже, ну, більш люди зрілого віку, можливо, не так гарно ця обкладинка виглядала, якби от вони були зображені. Мені здається, що от молодь завжди приємніше, да, коли молодь є на обкладинці. Художниця дуже гарно намалювала. І Варвару, і Якова. Ну, у нас тут небагато хто ще встиг прочитати книжку, але пили і будуть читати. І наскільки я знаю, ви обирали обкладинки цієї книжки ідеї, і я думаю, що є. Якщо пішла молодь, ті вже старіші, а на третій книжці можна ще молодші. У вас є сенс продовжити. Ви нам скажіть, що сьогодні старіше не напишете, а ми зберемося після перемоги. Після перемоги зберемося і знов зробимо презентацію цієї книжки. Я, якщо я правильно зрозуміла, ви написали нову книжку чи переселили? Як? Біженка, я вибачаюся. А ну розкажіть, це вже наш час. Так, це вже наш час. Да. Це, коли я в Австрії перебувала, я подала на таку програму для митців від Австрійського міністерства культури. Побачила випадкове оголошення, теж в соцмережі. Вони пропонували українським митцям якісь твори про війну написати для того, щоб, ну, якби, розумієте, за кордоном люди не завжди розуміють, що відбувається, хоча всі країни Євросоюзу офіційно нас підтримують, всі країни. Але те, як уже всередині, знаєте, там склалися традиції, наприклад, от
до війни в Австрії жоден університет не викладав українську мову. Всі викладали російську мову, російську літературу вивчали, але ж якось і скрізь майже були центри з вивчення російської мови літератури, вони так і називалися центри русистики. А коли вже почалася війна, в Австрії офіційна позиція, як і в усіх країнах Євросоюзу, вони війну засуджують, підтримують українців. І тому оці центри русистики майже скрізь закрилися. І дуже різні там виникли після них центри, скажімо, там центр дослідження Східної Європи, центр дослідження балканістики і загалом слов'ян, так? І там майже скрізь почали українську мову викладати. Але люди ж залишилися ті самі, які мали зв'язки з російською професурою, російським університетом. Їм дуже складно прийняти, знаєте, оцю нову реальність, що як це так, тепер російську мову не будуть вивчати, російську літературу посунули з полиць. Я от виступала, була в університеті Клагенфурта, в університеті Інсбрука, і там приходять професори на ці зустрічі, які дуже добре говорять російською мовою. Це не була проблема, росіяни їм платили спеціально, платили стипендії студентам, щоб вчити, знаєте, вони такі, у них така дуже агресивна, така експансивна політика зовнішня, і вони на це ніколи грошей не шкодували. Там дуже велике російське лобі, це традиційно так уже склалося. Тому нам зараз важливо українським митцям, політикам, вченим, да, доносити світу правду, да, що відбувається насправді, чому змушені були майже 10 мільйонів з України поїхати людей. Це ж не просто так відбулося. Так, за запискою, офіційна записка ООН, ще в грудні була подана 22-го року, за цією офіційною запискою 10 мільйонів українців виїхало з України. І я, коли я подумала, який твір про війну я могла написати, я не учасник воєнних дій, так, я не була в Бучі, не бачила там, що відбувалося. Я не очевидець таких якихось деокупацій чи окупацій. Я подумала, що я можу написати про біженців, про українських біженців. Це книжка, звісно, не художня, це книжка нонфікшену, яка просто якби розказує про те, із якими трудностями, з якими викликами стикаються люди, коли опиняються за кордоном. Звісно, що може виникнути така думка, знаєте, що там дуже легко. Ти приїхав, да, тобі там надають допомогу, тебе зустрічають. Насправді там волонтери, які знають мову, тобі все підказують і якби намагаються зробити так, щоб ти там і до лікаря, якщо в тебе є така потреба, потрапив, да, і щоб ти на навчання твої діти потрапили, і там інтеграційні спеціальні класи роблять для діток, там де намагаються взяти вчителів, які знають українську мову. Ну, насправді Європа добре приймає, але треба розуміти, що ти втрачаєш свою ідентичність, коли ти виїздиш за кордон. А у мене була інша ситуація, я знала, що я все одно маю куди повернутися, я повернуся, в мене квартира, на щастя, вона не розбомблена, як у людей багатьох в Маріуполі, так, чи в Бучі, яким справді нема куди, просто нема куди повертатися. І в мене була робота, так, в мене була онлайн робота, я майже щодня, я ж кажу, читала якісь лекції в університеті. Потім у мене там ще було стажування у Віденському університеті, дуже цікаве, яке для мене також було якимось прям відкриттям. Знаєте, наскільки відрізняється науковий світ в Україні і у Відні. Та, от здавалось би, та сама філологія, та сама літературознавство, наскільки в них все по-іншому. І я, ну, не буду приховувати, набагато краще, ніж в наших університетах, але ми будемо намагатися так само, да, найкращі традиції Європи. Тепер багато хто повертається, багато хто вже бачив, як вища школа функціонує в Європі. Так, от як у студента, у кожного є його індивідуальний кабінет створений, що йому не треба там бігати до розкладу, як у нас студенти фізично біжать і дивляться, де цей розклад в корпусі висить, переписувати собі в щоденник. Так, і всі імена і прізвища викладачів йому в електронний кабінет прийдуть, автоматична розсилка. Ну, є якби дуже багато новацій, які нам варто запозичити, але я думаю, що якщо Україна стане членом Євросоюзу, це так чи інакше, в нас і так, це все буде, це просто питання часу. І, звісно, що основна проблема для українських біженців – це те, що вони стали там ніким. Да? От ким би ти не був в Україні, ти міг бути професором, ти міг бути податківцем, банкіром. Ти туди приїздиш, ти не знаєш мови, ти для них ніхто, ти людина, ну, при тому, що вони дуже добре ставляться, вони все розуміють, що тут війна, що люди просто тікають від війни, але ти не знаєш мови, ти не маєш громадянства, і ти маєш тільки можливість, ну, куди ти, в клінінг піти, да, в прибиральниці, умовно кажучи, піти, більше ніяких у нас там особливо таких якихось можливостей немає, да, але
Європа дуже зацікавлена в наших дітях, це правда також, тому що ну, старіюча Європа – це не просто метафора, це правда. Росія скільки країн. Так, і Росія так само. Так, наші діти, звісно, там потрібні, вони все роблять для того, щоб діти дуже швидко опанували мову, щоб діти інтегрувалися, і щоб діти стали вже повноцінними членами їхнього суспільства. Дуже багато, звісно, таких якихось дрібних кроків, які от, у мене там 12 есеїв в цій книжці вийшло, і вона відразу перекладена німецькою мовою. Тут сидить мій чоловік, він професійний перекладач німецька, англійська мова. Я писала українською, він відразу перекладав німецькою. У нас за умовами нашої грантової заявки, яка от здобула визнання, її затвердили, ми просто цей грант потім робили удвох з чоловіком. Там за умовами цієї грантової заявки я повинна була створити сторінку цієї книжки нонфікшену «Біженка», і там викладала есе українською, німецькою мовами. І я думаю, що ти літа, і там багато хто і читав, можливо, ці есе відразу коментував. І Сергій Плахотнюк поширював інформацію про цю біженку в Таущанських станах, тому, мабуть, багато хто і знає, тітя Настя знає про цю біженку, і всі знають саме із Ставищанських стайн. Але і зараз вона є, зараз можна заходити, читати, там є 12 цих есе викладень, можна все прочитати. Те, як наші люди за кордоном опиняються зараз у статусі біженців, у статусі вимушених мігрантів, і які в них проблеми виникають відразу. Ну, я думаю, що більшість все-таки повернеться, тому що насправді дуже важко жити за кордоном. Це нереально важко. Я думаю, що якщо стануть такі після війни в Україні умови, що будуть людям, які втратили житло, повертати якісь хоча б кошти за це житло, буде робота, то мені здається, більша половина все-таки людей повернеться додому. А скажіть, будь ласка, а ваші студенти, які ви викладаєте, читають ваші книжки? Так, читаю. Це головний для мене був, якби, знаєте, такий, ну, як оцінять мої учні, так, головний такий страх, як оцінять учні мої роботи, тому що одна справа, вони знають мене як викладачку, там ми з ними комунікуємо, я їх чомусь чу, і зовсім інша справа, як вони відреагують на творчість, але поки що критики такої аж не було. Я думала, що буде критика, тому що це все-таки, ну, такі більше розважальні роман, да, тут про любов, не тільки про історію. Я намагаюся писати легко, так, не якось там, не з такими, аж такими філософськими відступами великими. Ну, хто читав книжки, той знає, що я, в принципі, намагаюся так зробити книжку, яка була б доступною для читання. Це все-таки, я розумію, що це не наукова праця, так, наукова праця має свої якісь завдання і мету, а це художній твір, який перш за всім має бути зрозумілий. Ну, у мене така думка, таке враження від художньої літератури, що він має читача зацікавити сюжетом, інтригами, переплетіннями і все-таки бути йому зрозумілим, приємним для читання. Ну, знаєте, молодь не завжди ж такі твори, якби ставиться в сірець. Молодь у нас інколи любить такі авангардистські тексти писати, які там ніхто, крім самого автора, не може зрозуміти. Yeah. От. Але, на щастя, да, позитивно, і студенти писали рецензії на ці книжки, особливо на фіолетову книжку, там багато студентів написали рецензії, бо одна моя колега поставила цей твір, у неї там є там по критиці такі предмети. Вони там як критики розбирали ці твір, так що багато. Але на щастя, не було ж таких якихось зауважень від них. А що вам більше подобається писати? Історичні твори чи на сучасні теми? У вас різні такі. Колись мені здавалося, що я тільки сучасні буду писати, бо, ну, направду, історичні твори важко писати. Та? Тут дуже, дуже важливо не помилитися. От до всіх цих книжок були якісь зауваження. От «Жовтий» цієї «Винуватий світ», та що наче не така давня, вона про події Другої світової війни. Там мені потім, коли вона вже вийшла, мені сказали, що офіційні такі листи, як, наприклад, похоронка на солдата, не надходили в трикутничках, тому що ми всі знаємо, що кошти Другої світової війни це були трикутнички, так, конвертів не було. Люди просто загортали цей лист, писали адресу, заклеювали і посилали без конверта. Але офіційні повідомлення, похоронки приходили тільки в таких прямокутних конвертиках. Я просто цього не знала, там є такий якби абзац. Якщо буде перевидання цього твору, я це, звісно, виправлю. І до цієї книжечки
Ви навіть люди, там кілька істориків мені зробили, там кілька зауважень, які ще теж можна виправити. Ну, про чужу провину поки ніхто ще нічого не писав. Може, тут якось обійшлося, да? Але ну, є завжди така загроза, да? Що ви там щось не до кінця вивчите, да? Щось там, наприклад, от ви написали, а воно в реалії, в історії з'явилося на рік пізніше. Да? От на рік пізніше з'явилося, а ви його описали там на рік раніше, його ще не було в природі, там є якісь свої виклики. І, звісно, що історична книжка потребує все-таки значної підготовки. Але мене настільки якось затягнула історична проза, що я тепер вже не знаю, коли я до сучасної повернуся. Якось в мене інтерес і вже з'явився письменницький саме на історичні теми писати. Тому що мені чомусь здається, що це людям якось зараз от більш цікаво. Ну, сучасне життя ми всі бачимо, ми всі його знаємо, так, от історію. Особливо історія, яка я кажу, от у нас чомусь Центральна Україна, якось письменники чомусь її оминають своєю увагою. Більше якось пише все-таки у нас про Західну Україну, вважається це більш такий цікавий історичний регіон, де були там воїни УНУПА, десятчові стрільці, знаєте, так якось. А тут у нас, ну що, у нас тут совіти ці підмяли, як вони кажуть, да, під себе, більшовицька влада встановилася і вже була як тюрма народів. Да. Нічого у нас тут такого вже цікавого не відбувалося. Ні, там багато цікавого. Вони Київщині теж бачать. Да, мені теж здається, що багато цікавого. А можна вам запитання? Да. Я не була, ну, коли були презентації, давали першої книжки, і в мене не була присутня. І в мене виникло питання. Івані, ці люди пам'ятають те місце, де була та чайна, як кажуть, чи ні? На трасі. Ну, вона була чайна, ця не в Іванівці була, вона ні поїхала. На трасі. Я сказала, да. Ну, ви знаєте, я ж її притупала. Її ж не позволила. В Іванівці на трасі її можуть пам'ятати. Факти в мене були, що була чайна і не одна. Тут біля Ставищ були такі чайні, ось чай тримали. Такий був період. Так, та, був такий період. Вони були, ну, щось на зразок наших кафе сучасних, бо в них не можна було горілку продавати для того, щоб алкогольні продавати якісь вироби, це тільки в шинках, і це треба було таку дорогу дуже ліцензію купляти. Це євреї зазвичай це займалися. Так, так. А щоб чайну відкрити, це могли і українці зробити, і поляки, тому що не треба було цю ліцензію дорогу брати, просто треба було, щоб було приміщення, там чай, каву варили, там, да, самовар ставили, чайні пили, да, це дуже багато свідчень, що були такі чайні. Але саме цю, про яку я пишу, це яку Ясенський відкрив, щоб бізнес робити, ну вже сучасні такі терміни вже маємо, такої не було насправді. І останнє запитання. Ясенівка, це назва пішла від того пана Ясенського? Я думаю, що так. У них там був родовий маєток у цього Юліана Ясенського. Це, до речі, я його перенесла трошки в часі, бо він насправді жив на початку 19 століття. Він не міг просто фізично дожити до того часу, коли Маруся народила. Хоч він був старший за неї, ви знаєте, на 18 років по книжці, так, але він все одно не міг фізично дожити до того часу, коли вона народилася. А я просто його в часі перенесла з його сестрою, з його маєтком, трошки посунула. Але маєток справді був, ви знаєте, що там був, його теж, на жаль, був знищений з повою так само. Ми читали першу книгу, активно всі тут працюють в бібліотеці, але якось так сталося, що обговорювали, після того, як прочитали, і всі відмітили одну таку, нам всім прийшло на розум така її здатність візуалізації. Тобто, коли ми читали, ми всі явно уявляли. Ми були там. Дехто вже приходить, а ми навіть читали книгу і дивились кіно. І, чи хотілося б вам, щоб сам, ну, я думаю, зараз, може, це не зовсім на часі, але от тоді, коли було мирний час, ми чи всі мріяли про те, що це буде серіал. І от ми надіємося, що і ви мрієте про те, чи коли знімуть фільм, тому що самі герої просто просяться в якийсь відеоряд, вони так вам описані живо, що ми всі їх уявляли і уявляли якось дуже об'ємно, правда? Дуже трагічно, що дивився. Ти зараз уявляєш. Є у вас така мрія? Що я навіть якось, знаєте, і намагалася до війни. Є така Нелі Уварова, режисерка, я там через знайомих, у мене є знайомі, які там з нею ми спілкуються досить, я не спілкуюся, звісно, в мене немає режисерів знайомих, я через них передала цю книжку. І вона сказала, що можуть робити, да, що вони будуть проєкт писати, будуть робити грант подавати в міністерство, але ж зараз, мабуть, ні. І до ідей до цього. Скажіть, будь ласка, ви мене поправите, якщо я помиляюся. Улюблений ваш вислів Чехова, в людині має бути все.
Я веду до того. От ви читаєте, перечитуєте, переглядаєте свої книги. Вам часто хочеться щось поміняти, щось переписати, щось змінити в книжці. Так, ну от, особливо от мені в жовті я б поправила. Але я розумію, що це, ну, якщо буде перевидання, можна поправити, а може вже і не треба. Знаєте, тут таке, у мене є кілька романів, які не видані. От зараз ми були от з чоловіком теж на Київ Букфесті, буквально зовсім недавно прийшов у Київ книжковий фестиваль. Ну, ми, я думаю, як люди дотичні до культурної сфери, стежите за новинками. В цій сфері знаєте про цей фестиваль, він вперше відбувся. Це городок, тому що зазвичай у нас Арсенал, да, такий, якби така київська значна подія, але в цьому році видавців не запросили на Арсенал. Чомусь видавці образились, вирішили свій окремий фестиваль провести в Києві, в цьому ТЦ городок. От і там якраз от там я побачила людину, яка мене почала просити, теж пов'язана із бізнесом. Дай хоч щось. У тебе там є твори не опубліковані, я точно знаю, надсилаємо, опублікуємо. А мені вже зараз не хочеться, щоб вони виходили. От знаєте, в такому от вигляді, як я їх написала, можливо, якби вони тоді вийшли, мені було б нормально. Да. А зараз я розумію, що мені треба їх або переробити, да, повністю, а на це часу в мене немає. Просто зараз немає зовсім. Або про них забув. Так? В такому вигляді, в якому я їх, це були дуже такі ранні мої твори, я їх написала, я б не хотіла, щоб вони виходили. От, це до питання, що от, повернутися, виправити. Так. Може, але не завжди потрібно їх виправляти, тому що ну, от, є якісь етапи ранньої творчості, коли ще немає письменницької майстерності, ще немає розуміння, як її будувати. Але є якісь бажання написати, є сюжет, який вже до тебе прийшов. І ти от в такому вигляді його створив, і ти вже, напевно, що маєш віддати данину цьому своєму учнівству і просто залишити його в такому спокої, в такому вигляді, в якому він народився в той час. От, боже, мабуть, ну, не варто чіпати. Хоча я знаю, мої студенти бувають вже такі, у мене студенти, які зараз купуються. От, наприклад, Світлана Вертова, я не знаю, отримували ви бібліотеку її книжки, в неї підліткові такі романи, «Юна війна» вона написала, ще не отримали. Але це моя студентка, це я тільки прийшла в Київський університет працювати, вона була одною з перших моїх студенток, і вона от весь час каже, що вона перший свій роман, там всі відмовили, і всі видавці відмовили, але деякі відмовили там з зауваженням, що якщо його виправити, ми надрукуємо. І вона от перше цей свій роман там вже в 10-й раз переписує. Я вже й кажу, Світлана, злізьте з цього коня, він вже здох, там не треба вже на ньому там далі скакати кудись. Ну, от бувають такі от речі, які ну, неможливо переробити. Там наче намагаються, ще гірше кожного разу. І справді, може, вже варто лишити його спокою.